Ну і не лише звернення до людей доброї волі та патріотів ширяться соціальними мережами. Віднедавна започаткований ще один культурно-мистецький та військово-патріотичний проєкт. Його назва – «Музика воїнів». Інструменталісти в однострою грають відомі українські композиції. Одна з перших – державний гімн у виконанні віолончеліста. Не минулої доби, а відео переглянули вже понад 35 тисяч користувачів.